Підсумки календарної зими у контексті опалювального сезону віце-прем'єр-міністр України втішними не називає. Житомирська область виявилася однією з небагатьох, кому вдається споживати природного газу у межах вказаних лімітів. Кішмеш на сьогоднішній день це Волинська область, 6% тільки треба. Значить, Дніпропетровська практично на уровні 296 постанови. І Житомирська, і Закарпатська область, які, в принципі, більш-менш в нормальних показниках, які доводились по 296 постанови. Станом на тепер у Житомирській області майже 1000 її котелень працює у нормальному режимі. Ліміту у 211 мільйонів метрів кубічних газу, який довів області уряд, наразі вистачає. Ми вже два місяці підряд, це січень і лютий, вписуємося в ліміти. Якщо в січні у нас було мінус 14% до доведених лімітів згідно постанови 296, то у лютому це мінус 6%. Це вдалося дуже небагатьом областям, це десь 2-3 області, вдалося досягти таких же показників. Іншою темою селекторної наради став стан розрахунків за спожиті енергоносії. Середній рівень по державі ледве перевищує третину від необхідних виплат. По Житомирській області у січні-лютому цей показник становить 59%. За два місяці 2015 року, січень-лютий, у нас показник 59% сплати, якщо брати в середньому по Україні, це 37%. Тому, знову ж таки, тут по позитиві Житомирська область намагається все-таки виконувати ті завдання, які ставить уряд щодо і оплати, і виконання лімітної дисципліни. Ми працюємо, постійно контролюємо перебіг, постійно працюємо з теплопостачальними компаніями, якщо є певні компанії, які перевищують ці ліміти, але в цілому нам вдається. Від очільників областей керівництво держави вимагає більше дієвості у сфері енергоощадності. До яких кроків вдаватимуться регіони, в уряді хочуть знати вже до кінця тижня.